19 жовтня в Славутському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України пройшло засідання круглого столу, на якому обговорювались питання організації обслуговування громадян з особливими потребами та стратегія розвитку Пенсійного фонду України на період до 2020 року. В роботі засідання, яке проводила начальник управління Раїса Коваль, взяли участь представники міського та районного управлінь праці та соціального захисту населення, територіальних центрів соціального обслуговування, міськрайонного центру зайнятості, громадських організацій. Присутнім було доведено інформацію про те, що сьогодні на обліку в управлінні Пенсійного фонду перебуває 17 тисяч 995 пенсіонерів, з них трохи менше 3 тисяч – інваліди. Середній розмір їхньої пенсії становить 1402 гривні 68 копійок. Це дещо нижче середнього розміру пенсії по управлінню. Головна мета якого на сьогодні – це забезпечення та гарантування всім громадянам рівного доступу до інформації та послуг, які надає управління. Спеціалісти його запровадили цілу низку принципово нових форм і методів обслуговування громадян. Дуже ефективною є робота за принципом єдиного вікна, виїзди на замовлення за місцем проживання до людей, які за станом здоров'я не можуть особисто прийти на прийом. В числі найбільш ефективних форм інформаційно-роз'яснювальної роботи начальник управління назвала Дні Пенсійного фонду, індивідуальні зустрічі, зустрічі з трудовими колективами. Наголошуючи на першочерговій темі засідання – обслуговуванні громадян з особливими потребами, Раїса Володимирівна також зауважила, що управління звернулось до міського голови Славути, органів виконавчого комітету щодо облаштування стоянки для автомобільного транспорту інвалідів на прилеглій території з необхідністю встановлення дорожнього знаку «Місце для стоянки» з табличкою «Інваліди» та нанесення дорожньої розмітки. Окрім цього, на зустрічі багато говорилось про стратегію модернізації та розвитку Пенсійного фонду України на період до 2020 року. Зокрема, про те, що незабаром обслуговування громадян буде проводитись незалежно від місця реєстрації, і отримати пенсійні послуги можна буде не тільки на рівні райцентру, а й на базі агентських пунктів, в тому числі банківських установ і поштових підприємств. Пенсіонер не буде прив'язаний до регіональних управлінь, до певних територій, де вони проживають. А подати заяву на призначення пенсії, навіть нове призначення, могтиме в будь-якому місті нашої України. Але виплата пенсії буде проводитися за місцем приписки. Окрім цього, буде значно розширено мережу точок доступу до отримання пенсійних послуг, скорочено час для їх надання, в основному за рахунок сучасних інформаційних технологій.